щохвилини тисячі людей у світі проходять експрес-тести на ВІЛ. Як жити і що робити після жахливого висновку «ВІЛ позитивний»? Чи існує насправді вірус імунодефіциту? Куди бігти і де шукати порятунок? Лікуватися чи змиритися? Хто такі СНІД-дисиденти? І чому дедалі більше людей у світі не вірять, що смертельний вірус існує? У студії стосується кожного – люди, котрі пережили втрату близьких, і ті, хто вже багато років живе із ВІЛ. Тема випуску – вірус заперечення. Дивіться сьогодні на Інтері о 18-й. Якщо вам є про що розповісти, надсилайте нам свої історії на гарячу кнопку «Подробності UA». Ви станете героєм ток-шоу «Стосується кожного». Це програма, яка змінює життя.